В нас свята. А що у вас? У нас зесерів. Це прикраса цілий рік. А у нас Neo QLED 8K. Картинка яскрава і суперчітка. А у нас The Frame. Ідеальний для арту і творчих людей. А у нас The Premiere. Для епічних кінопрем'єр. Які чудові людям дістались подарунки. Так, тому що від Samsung. Подарунки, що тішать весь рік. Samsung.